Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава! Салам алейкум. Дякую за запрошення і вітаю усіх, хто присутній разом з нами в цьому чудовому місці, Кримсько-Татарському культурному центрі Бірлік, та усіх, хто, шануючи священий Рамадан, збирається з друзями, збирається з рідними, єдиновірцями та на традиційній вечері іфтарі. Сьогодні ми започатковуємо таку традицію для України іфтару саме на офіційному рівні, разом з нашими воїнами, з нашими героями, з присутніми воїнами-мусульманами, разом з меджлісом кримсько-татарського народу, разом з представниками всієї мусульманської спільноти України. І цим ми стверджуємо всі, що Україна цінує кожну людину, цінує кожну спільноту. Різноманіття, закріплене повагою, є частиною, я вважаю, характеру незалежної України. І хай такий наш характер завжди зміцнюється і направляє народ на саме добрі справи. Україна вдячна мусульманам нашої держави і усім в мусульманській спільноті світу, хто однаково з нами прагне миру і захисту від зла. Україна завжди пам'ятатиме героїзм усіх, хто б'ється за те, щоб на всій нашій території, на всіх українських землях і для всіх наших людей були найголовніше свобода, безпека. Не забудемо, що саме з окупації нашого українського Криму, саме з репресії у Криму проти свободи української та кримсько-татарської, проти кримських мусульман почалась спроба Росії ставити в рабство Україну та інші народи цивілізованої Європи. На жаль, на землі Криму зараз під російським триколором панує зло, приниження, репресії, вбивства, війна. Але там, де почався шлях зла, саме там на нас чекає, я впевнений, і перемога. Перемога над цим злом. Деокупація Криму є безальтернативною. Не лише для України, а для усього світу. І я впевнений в цьому. Для порядку у світі, що заснований на конвенціях і статуті Організації Об'єднаних Націй, а не на кримінальних звичках вбивць, гвалтівників, грабіжників, які Росія намагається поширити. Так само, як ми поважаємо територіальну цілісність усіх держав від Європи до Латинської Америки, ми справедливо очікуємо поваги до територіальної цілісності нашої держави, всієї України від Полісся до узбережжя Чорного та Азовського морів, від північних наших міст до Севастополя і Керчі. Увесь наш схід, південь, кожна наша громада, кожна наша людина однаково заслуговують жити і жити вільно. За це ми і боремось, за це і моляться наші люди. Вірю, що молитви за мир для усієї нашої землі без виключення будуть почуті. Україна заслуговує на це, заслуговує так само, як і всі інші країни, усюди, де Бог благословив землю життям. Ми повернемося в Крим, і тоді світу повернеться спокій, бо агресор програє. Все інше може тільки розпалити жагу Росії воювати, хай же агресор відчуває на собі, що нікому не дозволено ламати життя
народів і обкрадати народи. Нікому не дозволено ширити світом зло, ширити світом руїни. Перемога нашої держави, кожного з нас, перемога України означатиме перемогу життя. Життя всіх нас, життя всіх українців, абсолютно всіх, всіх конфесій, різного походження, але з однією мрією і однією вірою, вірою в добро. Шановні присутні, я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали своє життя для захисту нашої держави і захисту нашого життя. Прошу. Усі ми об'єднані вірою, і нам не дано знати, напевно, не дано знати усього шляху, який в нас попереду, але ми впевнені всі в одному, нас не зламати, не роз'єднати і точно не стерти. Особливо наше головне, не стерти наші цінності, бо ми йдемо і з повагою заради єдності і заради свободи. Ми довіряємо тому, хто дав нам це найголовне, хто дав нам життя, і віримо, що прийде важливий день, коли він дасть нам і перемогу. Бережемо одне одного, дбаємо про Україну, дбаємо про кожну людину нашої держави. Попри сум і біль війни, хай священий Рамадан буде для вас світлим, хай іфтар дасть розраду кожному у світі, у мусульманській спільноті, де б не довелося бути зараз. Велика світова мусульманська громада, кожен народ, кожна держава завжди можуть покластися на Україну, бо в нас є повага і є солідарність. Слава Україні! Героям слава! Слово має лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілів. Шановний пане президент, голови та представники дипломатичних місій, акредитованих в Україні, представники мусульманського духовенства, члени Меджлісу кримсько-татарського народу, воїни-мусульмані, пани та панове, я щиро вітаю вас всіх з іфтаром президента України, цей священний для мусульман місяць Рамазан. Як відомо, в нашій країні зараз йдуть найбільш кровопролітні і масштабні після Другої світової війни битви. Народи нашої країни, громадяни всіх віросповідань, і в тому числі мусульмани, кожен в міру своїх сил і можливостей борються за свободу, незалежність та цілісність своєї країни, за звільнення від агресора наших окупованих територій. За цих обставин наш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, тобто голова держави, знаходить час та визнає можливе організувати цей іфтар і цим висловлює свою повагу до ісламу та всіх громадян, що сповідують іслам в нашій країні. Вважаю доречним також нагадати, що пан Зеленський вже за кілька місяців після вступу до посади президента України розпорядився, щоб головні мусульманські свята в нашій країні стали загальнодержавними святами.
Я глибоко вдячний за це нашому президентові і впевнений, що цю подяку та вдячність поділяють не лише мусульмани України, а й всьому ісламському світі. Користуючись нагодою, висловлюю вдячність всім країнам, в тому числі деяким ісламським державам, які в ці тяжкі для нашої країни часи надалі та продовжують надавати нам допомогу у відсічі збройної агресії фінансами, зброєю, а також гостинно приймаючи наших громадян, які були вимушені залишити Україну, щоб врятувати своїх дітей від російських бомбардувань. Ми цього ніколи не забудемо. Але якщо буде відвертим, то маю визнати, що ми, мусульмани Криму, чекали значно більшої підтримки з боку мусульманських країн. Тим більше, що російська агресія розпочалася саме з окупації нашої батьківщини в лютому 2014 року та найбільшим репресіям і знущенням, викраденням та вбійством, арештом та незаконним судилищем піддавались мусульмани Криму. Але, на жаль, у міжнародних організаціях, насамперед Генеральної асамблеї ООН, резолюції з засудженням російської агресії щодо порушення прав людини та з вимогою виведення російських військ з нашої території підтримувала незначна кількість мусульманських країн. Переважна більшість займають позицію нейтралітету, а ще дві країни – режим Башара Асада в Сирії та Афганістан – підтримували анексію Криму Росії. В зв'язку з цим я хотів би зазначити, що коли в 1979 році радянські війська вторглись в Афганістан, я, виконав свій моральний обов'язок, висловив протест проти цієї агресії і отримав 3 роки ув'язнення в радянських таборах. Я не теолог і не знаю всіх тонкощів мусульманського права. Але я знаю точно, що мусульманин не може бути нейтральним між добром і злом, між бандитом і жертвою бандитизму. А потрапити на бік бандита – це серйозний гріх перед всемогутнім Аллахом. Я сподіваюся, що ісламські країни подолають свій страх перед країною-агресором, які українська армія вже досить ретельно перервала клики, і займуть більш активну позицію в протистоянні України до агресора. І чим активніші мусульмани будуть на стороні добра і справедливості, тим вищий буде авторитет ісламу в світі. Я вірю, що ми безумовно звільнимо всі наші території, зайняті ворогом, і що Крим також буде звільнено. І сьогодні, пане президенте, я хотів би передати вам від своїх співвітчизників в окупованому Криму найтепліше побажання і вдячність за все, що ви робите для відновлення прав законних прав кримських татар для мусульман України. Та за вашу тверду позицію, що війна не може бути закінчена до звільнення останнього метра території України, до звільнення Криму. Ще раз свято вітаю вас на іфтарі президента України. Слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.